В цьому відео ми зустрілися особисто з Ярославом, який має досвід життя в Британії, також роботи на круїзному лайнері впродовж багатьох років. Про сезонну роботу в Канаді він нам розкаже. Також Ярослав подорожував по всій Південній Америці і майже по всій Азії. І він має змогу порівняти деякі країни, саме про це сьогодні і піде мова. І також Ярослав розпочинав з того, що він був вчителем в Україні, і свого часу він також попрацював вчителем англійської мови в Таїланді. При тому, що англійську мову він вивчив практично самостійно. Про це і про багато всього іншого ми поговоримо у цьому інтерв'ю. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент. Дякую за підтримку україномовного контенту. Всім привіт, дякуємо за підтримку каналу, лайки, підписки. Сьогодні ми зустріли українця в місті Парачі, штат Ріо-де-Жанейро, Бразилія. Ми тут проживаємо з родиною, як ви знаєте, вже більше року. І ось зустріли українця, його звуть Ярослав, що дуже цікаво, він подорожує багато років, відвідав дуже багато країн. І я думаю, що ми зможемо дізнатися багато цікавого один від одного, поділитися якимись враженнями від подорожей, від життя за кордоном. І сподіваюся, це буде також корисно нашим глядачам. Привіт всім, мене звати Ярослав, я із України. Подорожую вже багато часу навколо світу. Відвідав 130 країн світу на даний момент. Подорожую вже 21 рік. У 2005 році виїхав з України і з того часу проживав у різних країнах, про що можу в принципі розказати, про свій досвід проживання. Олексій хай питається, я буду розказувати. Так, розкажи, мабуть, що все почалося, як тобі взагалі спало на думку вести такий спосіб життя. Більшість людей так не живе, так, вони йдуть кудись на завод або кудись можуть поїхати на заробітки там в Польщу, наприклад. Але так, щоб поїхати і подорожувати по світу, жити, заробляти в дорозі, якось це, мабуть, важко. Що це все почалося? Я після школи навчався на історичному факультеті, вивчав історію. Це був кінець 90-х років, і мені дуже подобалось. Я багато проводив часу в бібліотеках, вчив історію, виступав на конференціях, їздив в Дніпропетровськ, там, в Київ і так далі, різні конференції, писав статті в газетах. Було цікаво, мені було дуже цікаво, але пізніше я усвідомив, що на цьому не зможеш прожити з цього, не зможеш відкласти нічого на цього. Тобто в мене навіть були ці там брошурки випускав, я це все робив за власний кошт. Мені було цікаво, я думав розвивати українську там культуру, історію розписувати. Потім я стикнувся з іншими реаліями, на жаль, і все почалося з 2000 року, коли я нарешті зробив закордонний паспорт і здійснив свою першу закордонну поїздку. Це була поїздка в Польщу, в місто Премишель, на пару днів, але ми заїжджали з Рава-Руська. І що мене тоді сильно вразило, коли ми їхали по Україні, були просто жахливі дороги, яма на ямі. І коли ми лише перетнули кордон, зразу дорога стала рівненька, вся була розміточка, все сіяло, це була нічка. Я пам'ятаю, я там 2-3 години тако просто просидів біля вікна і дивився, я не міг розуміти, чого така велика різниця. Тут, здається, пару кілометрів. Чого так, чого в Україні не може так само бути. Зараз, можливо, трошки краща ситуація, але і після того часу в мене появилось бажання побачити світ. Я почав їздити спочатку в Польщу, там потрошки на вихідних, і я не міг зрозуміти, чого Україна не розвивається, чого Україна наскільки відстала країна в тому плані. І після того я вирішив, я хочу побачити світ, я не хочу сидіти в одному місці, я хочу розширити свій кругозір. Я не хочу бути так, як оті коні з такими цими, хочеться бути Шорами. Так. І так воно і пішло-поїхало, і я працював в школі в Україні вчителем історії 2,5 роки, і я зрозумів, що я не зможу реалізувати свої бажання подорожувати по світу, якщо я буду працювати в Україні на той час. Тобто, як вчитель історії, я не зможу відкласти гроші навіть на те, щоб подорожувати десь за межі України, серйозно. Тому що на той момент, я не знаю, яка зараз ситуація, платили дуже мало і нічого не вдавалося відкласти. На що я зробив акцент? Ще навчаючись в університеті, мені заступник ректора, один розумний чоловік сказав мені: учи англійську мову,
і учи комп'ютери. Якщо ти будеш знати англійську мову і розбиратися в комп'ютерах, ти зможеш реалізувати себе де завгодно, і ти зможеш знайти роботу і за кордоном і так далі. Я зробив акцент на вивчення англійської мови, почав ходити на курси, але в основному я вчив самостійно англійську мову і потім практикувався з американцями, які жили в Україні. Таким чином я міг вдосконалювати мову. І я зрозумів, що для того, щоб подорожувати, потрібно знати якусь мову, на якій всі розмовляють. Правильно? 100%. І після того я шукав нагоди десь поїхати, і в 2005 році, тобто вже 21 рік, я поїхав в Англію, і я провів в Англії 5,5 років. Я об'їздив всю Англію, Шотландію, Уельс, вздовж поперек. Повернувся в Україну і влаштувався на роботу на круїзні кораблі. І це була, скажімо так, робота мрії, тому що я міг подорожувати безкоштовно, проживати безкоштовно і ще за це отримувати гроші, які я міг далі використовувати там на свої потреби або на подорожі у вільний час, що я і робив. І отак от з того часу, кажу, з 2005 року я постійно по закордонах і хочу цим поділитися. Так я до цього дійшов. Добре, тепер я хочу запитати Олексія, як Олексій до цього дійшов? До такого стилю життя, він живе за кордоном, заробляє і ще не сам, а з сім'єю. У мене з дитинства, в моїй сім'ї, ми дуже часто кудись вибиралися на вихідні, я не знаю, кудись в подорож їздили кожне літо або в Крим, або кудись на море, або з палатками, коли не було фінансів. Тобто батьки в мене були такі дуже активні, і вони продовжують бути дуже активними, і зараз подорожують по Україні, в межах своїх можливостей, фінансових і так далі. Для мене це була зона комфорту поїхати десь по Україні поподорожувати. Але я завжди читав якісь книжки пригодницькі про піратів, острови, там скарби, оці всі речі. І дуже любив я дивитися на атлас світу, якісь прокладати маршрути. І, звісно, там я знав всі столиці країн, всі прапори, це все я дивився без кінця. І собі уявляв, якби я міг би десь в далеких країнах побувати. Це була просто моя мрія, така нездійсненна. Мені дуже пощастило потрапити в дуже сильний клас англійської мови до дуже класного викладача. І з самого дитинства мені мама казала: вчи англійську мову, тому що мій батько міг просунутися по кар'єрі дуже сильно, якби він знав би англійську мову свого часу. Але замість нього відправили в командировку за кордон там іншу людину. І так вийшло, що після того мама завжди казала: от ми, коли були маленькими, нам казали, та мова вам не потрібна, не вчіть. А я тобі кажу, вчи мову. Там, що б ти не робив, але вчи англійську. І я вчив англійську, і потім я узнав про такий конкурс FSA Flex, це програма обміну студентів. І я виграв цей конкурс в результаті. Це була моя мрія, моя мета, я поставив її собі. Я не знав, куди я потраплю. Була лотерея, коли ти вже пройшов конкурс, ти міг потрапити в сім'ю в будь-який штат Америки, 50 штатів. І я потрапив на Гаваї. І це була якраз моя теж мрія, бо я по карті дивився, що це найбільш віддалена точка на карті від України. Можливо, є ще острів Пасхи, але отак, в принципі, якщо глянути, це дуже-дуже далеко від нас, 12... Я, до речі, теж був на Гаваях. Да, класно. Потім розкажеш. У тебе навіть рубашка гавайська. Получається, що я, коли туди потрапив, це в мене був переворот, бо це перший раз я поїхав за кордон. Зразу на Гаваї. І зразу на Гаваї. В такому віці, коли мені 16 років, я підліток. І я поїхав не просто там на тиждень, я поїхав на цілий рік. Я вчився в школі. Я вчився в школі. І після того, коли вже я повернувся, я вже був зовсім іншою людиною. Я по-іншому дивився на світ. В той момент я все одно дуже був молодий, зелений, дуже багато помилок робив. І були у мене такі періоди, коли я прямував не в ту сторону. Але я постійно думав, як так зробити, щоб я міг не ходити на завод, як батьки, а щоб я міг працювати віддалено, мав якийсь дохід. Я вже почав вивчати цю тему, що багато людей в світі, не тільки там в Україні, а особливо за кордоном, які починають працювати онлайн, віддалено, які мають якийсь свій бізнес, або займаються SEO, або займаються, коли почалися соціальні мережі. Тобто чимось займаються таким, якимись послугами або якимись проектами, і від цього можна заробляти на партнерських програмах, на багато-багато різних речей. І, коротше кажучи, після того я вже, коли зустрів свою дружину,
Ми одружилися і почали. Ну, Ви вже ще разом ми, вчилися, навчалися? ми не вчилися разом, ми працювали. Я тоді вчився в Запоріжжі, так, в університеті. Я вчився на виробництво електронних апаратів. Я просто потрапив туди по недобору. Там можна туди було потрапити без блату. А де я хотів вчитися на англійській мові, там потрібно було давати на лапу комусь хабар. І я не знав, як то робити. Зв'язків не було, батьки теж не могли цього зробити, і грошей не було. Ну, ІНЯС він завжди був такий важкий для поступання. Да, і я, пролетів, і я вчився взагалі не на своїй спеціальності, я просто туди ходив, там пінав там. Але я паралельно вже вчився, щоб якісь гроші відкладати, щоб з'їхати від батьків, щоб починати якесь своє більш доросле життя. І я працював в магазині, продавав телевізори, аудіо, відео, електроніка, там всякі такі штуки. І я познайомився на тій роботі зі своєю жінкою, бо вона там була в дрібно-побутовій техніці, фени, якісь праски продавала в тому самому магазині Target, хто знає, супермаркет електроніки, харківський раніше був такий. І у нас в Запоріжжі я там працював більше 2 років, і там ми познайомилися, і вже потім почалися наші відносини. І ми почали спілкуватися про те, як було б класно поїхати, наприклад, не просто в Туреччину чи там в Таїланд, Єгипет по якомусь туру, а саме просто купити квиток, полетіти туди і півроку подорожувати по всьому Таїланду. І це була наша мета. От ми заробили перші гроші, якісь відклали, а у мене почалася робота в онлайн. І все потім закрутилося, завертілося. І після того, це наша була в 2012 році, перша така подорож на півроку. Ми поїхали в Таїланд. І на другий раз ми поїхали вже на 9 місяців. Там вже у нас донька народилася, старша. Через скільки часу? Це було 2013 рік. То одразу ми півроку побули в Україні, літо побули і полетіли знову в Таїланд. І оце був такий наш Ти вже тоді старт. працював онлайн як перекладач чи якось читай інша робота? У мене було дуже багато всяких маленьких шабашок. Тобто я був і на фрілансі, я міг брати якийсь проєкт по перекладу сайту, міг взяти якісь документи перекладати, міг взяти просто статті писати для якогось журналу або ресурсу. А також допомагав шукати джоб-офери для студентів по програмі Work and Travel. І там була компанія, яка допомагала агентствам в різних країнах світу. Ми працювали з 30 країнами світу, від Китаю до Боснії. І багато було з України, з Росії, з Китаю студентів, які їздили працювати на літо в Америку на сезонні роботи. Це в основному, наприклад, офіціантами, хаускіперами. І ми знаходили для них, це були і гарячі дзвінки, і холодні дзвінки. Я обдзвонював американських роботодавців по скайпу і домовлявся, щоб їх взяли на роботу, і там вже резюме скидував. Тобто у мене було дуже-дуже багато різних робіт. Не завжди це були успішні якісь проекти, і свої якісь гроші я вкладав там. Також робив якісь свої сайти, але щось виходило, щось ні. Але завжди я щось пробував для того, щоб не бути прив'язаним до одного місця. Така була моя мета. І в принципі так воно і вийшло, що зараз я можу подорожувати. Подорожувати я обмежений, бо 3 дітей, 2 дуже маленьких. Але все-таки в цілому то ми можемо жити де хочемо зараз. А твоя дружина також працювала, чи вона? Жінка... на увазі, коли за кордоном почали. Так, вона мені допомагала. Був такий період, коли ми робили книжки на Амазоні, тобто вона допомагала, як project manager, можна сказати. Тобто це якби в сімейному бізнесі, скажімо так. Такі моменти. Були моменти, коли вона не працювала, були моменти, коли вона якісь брала також текстові завдання. Вона також може перекладати? Ні, вона англійською мовою, на жаль, так не володіє, як я, але російською, українською мовою якісь проекти брала. Тобто вам вистачало того, що ти в основному працював, правильно? В основному так. Вам того вистачало для проживання в Азії? Справа в тому, що, наприклад, Азія, коли ми жили, то там ціни взагалі, коли ми вдвох жили, в принципі, у нас бюджет був майже такий самий, як в Україні. Тобто, оскільки ми в Україні жили в зйомному житлі, то знімати житло в Таїланді $300 нам коштувало. Це було бунгало, 1 кімната, спальня і дуже близько від моря. Кухня є. Яке місто? Це було на Самуї перший раз, потім ми на Самуї 3 місяці прожили, переїхали в Крабій, в Аонангу ми жили, і подорожували по всьому
Крабі штат, ну це не штат, називається як провінція. Потім Бангкок. А другий раз ми в основному жили в Хуахіні, але також і я подорожував там і Амхава, Світлячки, там є шоу Світлячків, таке місто з каналами, схоже на Венецію, можна сказати, ну дуже відносно. Також ми були і Панган, і Там Котау. є ринок на воді, і там є ринок на залізничній станції. Так, Ну, не є далеко від Бангкоку. Може там. Ну, до речі, я 2 хотів години. запитати у тебе з приводу твого досвіду життя в Таїланді. О, до речі, так. Я забув сказати, що зараз я вже 4 роки і майже 4 місяці в безперервній подорожі. Я закінчив працювати на круїзних кораблях і вирішив відправитися в подорож без обмежень. І так сталося, що я подорожував по Азії, по Індії, потім по Шрі-Ланці, потім війна почалась, на жаль, і якби я знову в Індію вернувся, потім в Азію, Південно-Східну Азію, і в кінці я знайшов роботу в Таїланді, я працював у школі вчителем англійської мови. Спочатку 8 місяців в одній школі, потім я поїхав в Малайзію на 3 тижні, і я вирішив знову повернутися. Я вирішив відкласти гроші, щоб попрацювати, нікуди не ходити, ніде не тратити гроші, просто хата, робота, робота, хата, і щоб продовжити подорож далі. І спочатку я працював з молодшими класами, а потім в другій школі вже старшими класами. Мені, в принципі, старшими більше сподобалось. І це все було легально, був дозвіл на роботу, була робоча віза. Це трошки складний процес в Таїланді, але я можу розказати, якщо цікаво, можу розказати. Кажи, да? Я на цьому, то кажуть, зуби проїв. Потрібно, щоб працювати, ну, принаймні в тих школах, де я працював, потрібно було мати диплом учителя. Їм було, в принципі, все рівно якого вчителя. У мене ж диплом вчителя історії, історика, і треба було його перекласти, там, завірити. Переклад треба було зробити, включаючи всі години, скільки я там вивчав який предмет. І потім мені переслали в Таїланд оригінал і переклад, і треба було піти в посольство України, ще завірити цей переклад, воно ще теж там коштувало. І після того в Бангкоці треба було піти в МЗС. Так, типу міністерство, і після того вони там ще ставили штамп, і після того ваш диплом вже був признаний в Таїланді фактично. В Таїланді вже можна було подаватися на робочу візу і на дозвіл на роботу. Я, будучи в Таїланді, я ще подався на канадську візу, і після рік і 2 місяці мені одобрили візу, я вже навіть забув про це. Я вирішив продовжити свою подорож, я полетів в Канаду. Так само в Канаді я не знав, чим зайнятися. Хоча в мене англійська мова якби є, але я приїхав в березні і ще було рано, сезонних робіт ще не було. І я надаю перевагу сезонним роботам. Чому сезонним роботам? Що ти попрацював, коли вона є, ця робота, і потім поїхав, коли вже нема роботи. Не сидіти, не тратити свій час, гроші. Якщо є можливість виїжджати, то виїжджати в теплі краї, так от як Південна Америка, зараз Бразилії. Після того повернувся в Канаду, зізвонився з роботодавцями, тому що в Канаду їхати без роботи трошки ризиковано і це може коштувати дуже дорого. Проживання дуже дороге в Канаді, як ви знаєте, і якщо не маєте контактів, то краще щось підшукати ще за межами Канади, маю на увазі роботу. І на моєму випадку я знайшов спочатку волонтерство в хостелі в Юконі на півночі біля Аляски, і при умові, що я ще буду працювати на іншій роботі за гроші. І ми зізвонилися з роботодавцем, я тоді був в Мексиці, і якби вони мене одобрили. Я сказав, що я подорожую по Канаді, я хотів подивитися Канаду. Я, в принципі, хотів подивитися Канаду, але хотілося ще щось заробити. І якби вони мене одобрили, і тоді я вже взяв білет з Мексики і полетів в Канаду, і там пропрацював ціле літо і цілий вересень. І паралельно працював в ресторані на кухні як преп, робив підготовку їжі для ресторану. І там платили якби, гроші, вдалося відкласти, в хостелі я жив безкоштовно, там щось вони мені давали на якісь дрібні розходи. Я онлайн не працюю, тому поки що, не знаю, можливо, колись я до цього також дійду, але на даний момент в мене така формула, я стараюсь попрацювати на сезон і після того
маю вільний час, скільки там півроку там, чи плюс-мінус, і собі займатися своїми справами. Подорожувати або в основному в теплі краї. Мені такий стиль подобається, хоча, я думаю, може й кращий стиль, може коли онлайн, ну на даний момент я ще до цього не дозрів. Може дозрію колись. До речі, коли я був в Англії, на 5-му році я вже теж працював як перекладач в лікарнях, в тюрмах навіть був. Перекладав, ну там для поляків було, для росіян. Тобто я ще польську вже вивчив був на той час і було досить цікаво. Переклад документів, але часто мене викликали в лікарні і навіть в тюрмі навіть був для одного поляка, там перекладав. Він не хотів, щоб його відправляли в Польщу з Англії, бо йому там подобалось в Англії. Я зустрічаю також багато людей, які так подорожують, схожий стиль життя на твій, на мій або щось посередині. І я бачу, що хто хоче дійсно ставить собі це за мету, той знаходить можливості або заробляти онлайн, або побудувати якийсь бізнес. От сьогодні ми заходили до Олени, я у неї теж брав з чоловіком інтерв'ю. Люди відкрили бізнес в Парачі, мають якісь також продають смузі, коктейлі, якісь смаколики і також на цьому заробляють. Або люди там волонтерство шукають. Тобто можливостей подорожувати зараз багато. І вони є доступними. Це все можна зробити, але іноді це складно зробити, мабуть, перший крок. Але також хотів тебе запитати от з приводу корабля, так, роботи на кораблі. Мені здається, це дуже незвичайний такий досвід. Не так багато я знаю українців, які от так заробляли би. Це доволі унікальний досвід. Розкажи, поділися, як ти подорожував, як саме виглядає формат роботи і чи є дійсно час побачити світ. Добре, почну з того, що я там познайомився з одним товаришем, який мав ще іншого товариша, який працював на кораблях. І він вже там розказав, як виглядає процес працевлаштування. Основною вимогою було розмовляти англійською мовою хоча б на середньому рівні. Там не треба було розмовляти на супер високому рівні. Все решта можна було зробити. Там довідки там з роботи. Диплом, в принципі, був бажаним, але не обов'язковим. Їм все рівно, який там диплом. Там не треба було диплому спеціального по роботі на кораблях, але треба було пройти курси стюарда в Одесі. Тобто все робилося через Одесу, в Одесі є багато агентств, які цим займаються, працевлаштуванням на круїзні кораблі і не тільки на круїзні кораблі, на всі види кораблів. Вони представники від різних американських компаній. В основному це були американські компанії, були грецькі компанії, іспанські і так далі. Тобто я влаштувався на американську компанію Princess Cruises. Пройшов інтерв'ю, спочатку там на місці, потім був представник від компанії, приїжджав з Венгрії, правда. Основний офіс в Європі це був в Венгрії, в Будапешті, звідти приїжджав представник, він проходив ще раз інтерв'ю. У мене цікава була історія, я в Англії працював в ресторанах, і я написав досвід роботи в ресторані. Я подавався на роботу в ресторані на кораблі. І коли вже з цим представником з Венгрії, з Угорщини ми були на інтерв'ю, щось йому не сподобалося, і він сказав, що він мене в ресторан не бере. І мені запропонували, якщо хочеш, можеш піти у хаускіпінг. Кажу, добре, давайте в хаускіпінг. І в хаускіпінгу була робота, це прибирання громадських територій і робота на басейнах, як пулбой, робота на гангвей, тобто там, де люди виходять з корабля, заходять, ти допомагаєш людям з обмеженою мобільністю, тобто людям на візках. І плюс всякі різні роботи, куди пошлють, скажімо так. І робота була кожен день по 10 годин, деякі дні було і більше. От коли кінець круїзу, початок круїзу було по 13 годин. З візами компанія робила всі документи для подачі на візу. Це була віза C1D, робота на кораблях і на літаках. Спеціальна віза. І, в принципі, цю візу було досить легко зробити. Плюс компанія всі документи тобі надавала, ти просто мусив під'їхати в посольство і пройти коротеньке інтерв'ю.
В принципі, нічого там складного не було. А ти проходиш в конкретному посольстві, тобто у тебе є маршрут цього корабля, і там ти, наприклад, знаєш, що ти заїжджаєш в такі-то порти, і тобі потрібні будуть такі-то візи. Чи це як це виглядає? Зараз поясню. Значить, в цій компанії Princess Cruises, щоб працювати, обов'язково треба було мати американську візу. Там не важливо, чи корабль в Америку запливає, чи не запливає. Після друга компанія в мене була Royal Caribbean, то їм не обов'язково була американська віза, якщо корабль не запливає в американські порти. На рахунок інших країн ми виробили паспорт моряка, і з паспорту моряка можна було запливати в будь-які порти без віз. Тобто це була якби теж така можливість відвідати такі країни, якби візові, наприклад, Австралія, Нова Зеландія, Канада, всякі Вануату і так далі, без візи фактично, і фактично безкоштовно, тому що ти на кораблі знаходишся, корабль, куди корабль пливе, туди і ми пливемо. І на кораблі було безкоштовне проживання, харчування, в принципі, нормально було. З мінусів приходилось кожен день працювати, часто не висипаєшся, живеш в каюті або з одним, або з двома, маленькі такі каютки, двохповерхові ліжка. Можливо сказати, трохи було важко там виспати, типу як такий гуртожиток, скажімо так. Але з плюсів було цікаво побачити якби, от, різні країни. І ти, до речі, згадав за Гаваї, у тебе була перша подорож на Гаваї, а в мене на кораблі була перша подорож на Гаваї так само. Класно. Тобто після 5,5 років в Англії я вже хотів подорожувати, якби сидів там безвиїзно, скажімо так. Приїхав в Україну, взяв пакетний тур в Туреччину там, на 10 днів. І після того я зрозумів, що я не хочу ці пакетні тури більше брати, і після цього я більше не брав пакетні тури, я тільки подорожував самостійно. До речі, я жодного разу не був в пакетному турі. А це я взяв один раз пакетний тур в Аланію, всякі тури там, по рафтингу і так далі, на корабликах там плавали. Було цікаво, але потім я зрозумів, що це не мій стиль. Не мій стиль, мені цікаво самому більше подорожувати, а не бути в групі якісь там. Якусь незалежність мати, захотів і мені направо, не було, пішов. Так, мені не було цікаво, що там, де все включено, тому що ти не пізнаєш країну, якби. Цікаво. І я, в принципі, вже навіть в тому турі я вже почав брати такі тури десь в якісь там села, в гори там, і так далі. Тобто я зрозумів, що мені не цікаво ходити кожен день на пляж з пляжа, їсти там необмежено, пити необмежено. Ну, воно цікаво якийсь там день-два. Потім воно вже все проїдається. Після того я кажу, влаштувався на кораблі, і в мене була посадка на кораблі аж на Гаваях, у Гонолулу. 3 перельоти, це був грудень місяць 2010 року, і я пам'ятаю, це моє перше враження, я із холодної зими, із такої сірої, холодної зими, я прилітаю на Гаваї, і я такий, вау! Там птахи співають. Я такий, що так можна було? Так можна було. І компанія оплачувала переліт на корабль з корабля. Тобто це от такі плюси. Що хотів ще сказати? Ну, в принципі, нічого складного на той момент не було. Людей їм постійно потрібно на кораблях. В принципі, влаштуватися реально. І мене багато потім запитувало, коли я вертався в Україну, там друзів, знайомих, як так на кораблях працювати? Це ж страшно, це ж корабль, це то, там шторми. На великих кораблях ти не відчуваєш там штормів сильних, бо він великий і там дуже все якби збалансовано, тому що там багато пенсіонерів, зараз буде сильні шторми, зараз всіх будуть приступи і компанія буде їм виплачувати потім великі кошти за те, що хтось там або помре там на кораблі, або ще щось. І, тобто там все дуже збалансовано, і якщо якийсь шторм, корабль міняє маршрут. Наприклад, він вже опливає там ті райони, де там шторми, наприклад. Тобто вони можуть відмінити порт, вони можуть додати якийсь інший порт, або вони просто можуть замість порта відплисти в море і там просто в морі там кружляти, поки погода не успокоїться. І в принципі за цих штормів теж я там деякі країни я втратив. Наприклад, 2 рази ми мали запливати на Гренландію, і 2 рази була погода погана, і ми так і не попали на Гренландію. На жаль. Ну, в Гренландію своїм ходом попасти не буде дешево. Я, може, 50 країн відвідав на кораблі, а країн 80 я відвідав своїм ходом. З таких екзотичних країн на кораблях і дорогих це, наприклад, Австралія, Нова Зеландія, острова в Тихому океані, Вануату, Нова Каледонія і так далі. Гавайські острова, Аляска.
Це своїм ходом поїхати туди буде дорого. А так була нагода безкоштовно. Друге питання, чи у вас є час на те, щоб там щось побачити. Залежить, який у вас графік і залежить, у якому ви відділі працюєте. Якщо ви працюєте на кухні, у вас не буде часу взагалі вільного. Перерва 2 години, ви замучені, роботи немерено. У вас 2 години, щоб перекусити. Нема часу навіть виходити, щось побачити. Там нічого не побачиш. То може воно як добро, що тебе не взяли туди на кухню? Так, і в ресторані така сама ситуація. В ресторані теж вони працюють не по 10 годин, вони працюють по 13 годин кожен день. Угу. Вони всі замучені, і люди з ресторану, деякі виходять на берег раз там в 3 місяці. У нас графік був нормальний, у нас була денна і нічна зміна десь коло 4 годин перерви, тобто вже можна було вийти. Ми сильно не перероблялися, крім тільки того дня, коли круїз закінчувався і коли починався, у нас було багато сумок, це треба було все вигружати швиденько. Там, звичайно, я трохи посадив собі спину, заробив грижу пізніше, була в мене операція навіть пізніше в Таїланді. Так що це з мінусів. І перші контракти воно цікаво, бо коли всі нові порти. Після того, коли вже починає все повторятися, вже трошки так собі, вже не дуже цікаво. Вже більше сидиш на кораблі і так далі. Вже менше виходить. Вже думаєш, а я може краще піду посплю, чим там виходити в той порт, якому я вже був 150 разів. Але щось заробити вдавалося, тобто там нема особливо де витрачати гроші, так, коли ти на кораблі? Так, на кораблі. Хіба в порті? Так, хіба в порту, якщо ти хочеш там щось десь вийти, може якісь там таксі десь під'їхати, то чи піти на пляж, там взяти якусь там бутилочку пива, грубо кажучи, то так. На кораблі, в принципі, нема куди тратити аж так гроші. Є там бар, звичайно, можна. Я знаю людей, які просаджували майже всі гроші в барі на кораблі. Медичне обслуговування також безкоштовне. Вихідний можна було заробити тільки коли ти хворий, бо на кораблі, на жаль. Коли діарея, то вони зразу давали вихідний. Тобто вони боялися, щоб ти там не розповсюдив якісь там бактерії серед усіх, щоб не було епідемії на кораблі. Можна було відкласти, підробітки були навіть на кораблі, наприклад. Ти міг допомагати цим стюартам там прибирати ще каюти, скажімо так, у вільний час, бо в них зарплата більша, вони могли нам дозволити давати якісь чайові, там можна було ще підробити. Можна було робити пранням речей, допустимо, ходиш там, наприклад, комусь треба горечі постирати, в нього нема часу. Так? Він там супер зайнятий, тобі там дає $10, ти горечі, стираєш, сушиш, погладив, приніс, йому вже маєш $10. І так далі. Тобто таких всяких підробітків є, в принципі, при бажанні, якщо ти маєш ще енергію. До чого хотів це все підвести, що в принципі воно все реально. Я зробив 9 контрактів. Контракти були від 6 місяців до 10,5. До речі, за найдовший мій контракт я зараз розкажу. Це було під час пандемії. Це ти працюєш оце весь час, в основному без вихідних. Буває там, дають деколи півдня вихідного. Залежить від начальства. Після того ти маєш 3-4 місяці вільного часу. Це великий плюс порівняно з тим, коли ти працюєш на постійній роботі, десь на суші, де у тебе там відпуск тиждень чи 2. Мінус, що ти працюєш кожен день, у тебе нема там субота-неділя. Тобто на кораблі ти навіть не знаєш, який день сьогодні. На кораблі ніхто не знає, який сьогодні день. Всі просто знають, який сьогодні порт, або день в морі. В принципі, страшного немає нічого. Мені багато знайомих. Як тобі класно, ти там їздиш, подорожуєш на кораблях, бачиш купа країн, портів. Зимою ти там на Карибах, то все, Гаваях. Я всім кажу, нічого складного немає. Я вам дам всі контакти, як це все робиться, без проблем. Всі такі, та ні, я боюся. Всі люди бояться, і потім всі жаліються, що я не маю часу, щоб десь поїхати, або я не можу відкласти. На кораблях можна відкласти, при бажанні можна відкласти. І чим більше працюєш, якщо ти нормальний працівник, тебе можуть повисити, то ти можеш почати від $900 і до $3000 в місяць можеш заробляти. Особливо в ресторанах, теж там великі зарплати, хто кімнати прибирає, теж там великі зарплати. Але починають всі від $900. Хотів так ще раз у тебе уточнити, що ж там сталося, коли ти застряг на кораблі на декілька місяців? Після 3-річної перерви роботи на кораблях, яка була зв'язана з тим, що я вирішив зав'язувати з кораблями, відправився в 300-денну подорож
по Близькому Сходу, Азії. І тоді в мене була перша спроба залишитися в Азії, в Китаї, як вчителем, але мені Китай не зайшов. І після того шукав там іншу роботу, думав, переосмислював, що робити далі. І все закінчилось тим, що все-таки я влаштувався в іншу компанію працювати на Royal Caribbean. Це було початок 2020 року, і 20 січня, я пам'ятаю, 2020 року я полетів на корабль в Дубаї, і ми робили круїзи по Близькому Сходу. Оман, Катар і Емірати. Через 2 місяці почалась пандемія. Ми всіх пасажирів відправили додому, більшість персоналу відправили додому, і деякі не встигли додому добратися, бо вже рейси повідміняли, в тому числі українці деякі. І після чого вони ще залишили персонал, який мав доглядати за кораблем. Я був в тому числі, потім вони почали ще більше скорочувати. І ми з Дубаю відправилися в Європу через Червоне море, через Суецький канал, пропливали біля берегів Сомалі, у нас були снайпера на кораблі, світло виключали, коли там пропливали, було дуже цікаво. Саме було цікаво, коли пропливаєш між Африкою і Єменом, там дуже вузька протока, ти бачиш з однієї сторони одна земля, з другої сторони друга. Цікаво. Після того Суецький канал теж цікаво було попливати на кораблі, теж такий досвід. І після того ми стояли в Греції і вже трошки почали людей відправляти додому, вже трошки почали відновлювати рейси. І персонал скорочили, в кінці його скоротили до того, що лишилось тільки 10% з усього персоналу, і пасажирів не було. Але ще було багато персоналу, який вони не могли відправити додому. Наприклад, всяких там екзотичних країн, типу як Маврикій, Фіджі, Філіппіни, Індія. І вони їх всіх згруповували в одну групу. І деяких сажали на один корабль, наприклад, як індусів. Загрузили 3000 індусів на один корабль. І з Гібралтара вони поплили аж на Індію. Чи усіх філіппінців зібрали пару тисяч на один корабль, відправили. І ми не мали права виходити на берег, ми пришвартовувалися, вигружали там все сміття, загружали якісь там продукти, то все, і відпливали і стояли десь там на якорі, наприклад, у Середземному морі, десь там біля берегів Гібралтару чи Марокко. У мене цей контракт вийшов найдовший, приблизно з 20 січня по 4 листопада. Я не виходив на берег десь порядка 8,5 місяців, і це, до речі, є рекордом України по знаходженню на кораблі без виходу на сушу. Я навіть перевіряв це в книзі рекордів Гіннеса, і так, це є такий факт. Я, правда, цей рекорд не фіксував, але от такий в мене був досвід цікавий. Після чого я зробив ще один контракт і вирішив знову зав'язувати з кораблями. І відправився вже в Азію, і почалася війна, і я вирішив, я буду шукати роботу в дорозі і подорожувати далі. Мені цікаво, скажи, наприклад, ти так само подорожував по різних країнах, проживав там і там в різних країнах. Чи є для тебе якась ідеальна країна для проживання, наприклад? Чи ти вже відчув, що ти є в якійсь ідеальній країні? Чи все-таки ти ще далі шукаєш ту ідеальну країну? Знаєш, є такі люди, які хочуть прям переїхати, у них мрія, вони ставлять собі це за мету. Це нормально. Хтось хоче подорожувати, хтось хоче велику сім'ю, хтось хоче переїхати в Канаду або на Гаваї. Тобто у кожного своє. У нас ніколи не було такої мети кудись емігрувати. Нам подобався такий стиль життя, коли ми живемо в Україні, у нас є свій будинок, ми маємо куди повернутися, є якась база, комфортна зона, так, і звідти ми можемо поїхати до бабусі, то там в Запоріжжя, або там ще кудись. Тобто у нас такі маршрути вже були там, коли ми поверталися в Україну, куди ми поїдемо. То останнім часом все помінялося через війну, звісно, тому що зараз ми вимушені шукати таке місце для імміграції. Не те, що ми їхали на зимовку в Таїланд або в зимовку в Мексику, як раніше. А тепер ми почали шукати саме країну, куди є смисл надовго приїхати, і щоб там було можна асимілюватися більш-менш і якось почувати себе хоча б приблизно як вдома.
І тому, на мою думку, знайти ідеальну країну не вийде у людини, яка має свій менталітет, так, і вона не готова його міняти вже в такому віці, як у нас, тобто нам не 15 років, не 12, тобто ми дорослі люди, у нас вже сформований наш світогляд, і він дуже сильно буде відрізнятися в різних країнах від місцевого населення. Але звісно, що є країни, які більше підходять українцям, наприклад, і менше підходять. От, на мою думку, азіатські країни підходять набагато менше, ніж латиноамериканські, наприклад. Тому що все-таки це і раса інша. Наприклад, тут також латиноси, вони іншої раси, але дуже багатий, великий процент населення білого тут є. І це сприймається нормально. Ми не є білими воронами тут. Якщо казати про Азію, в більшості місць в Азії, або там, якщо взяти Близький Схід, Африка, то ми будемо сильно виділятися там. Люди думають, що ми або сильно багаті, або якісь дивні, у нас якісь звички інші. Тобто на нас більше людей якби звертають увагу там. Якщо казати про Мексику, якщо казати про Бразилію, якщо казати особливо там Сполучені Штати, Канада, там взагалі всіх приймають, так можна сказати, є свої плюси, свої мінуси з документами і так далі. Але, звісно, що якщо взяти всі плюси і мінуси прямо в рядочок, як я робив, коли ми вибрали Бразилію для імміграції, то виходить, що от Бразилія для нас на даному етапі є найкращою країною просто тому, що так співпало. Тому що тут класне відношення до іммігрантів, тут є програми для імміграції, тут можна отримати документи, жити скільки хочеш, тут відносно недорогі ціни, відносно, тому що все відносно в світі. І, в принципі, тому ми тут. Але я не будую таких ілюзій, що це назавжди, що це тільки так для всіх. Я прекрасно розумію, що для інших людей може бути зовсім інші країни найкраще. Тому це нормально, я вважаю. Ти як вважаєш, ти об'їздив набагато більше країн, ніж я, тому що у мене, знову ж таки, ніколи і такої мети не було. Країни я не колекціонував, я більше все-таки їздив на довгий термін, там поїздити, глибоко вивчити якусь культуру. І все-таки ти був багато де. І що ти думаєш, що ти побачив в плані ідеальної якоїсь локації, щось бачив? Раніше я якось подорожував трошки швидше, таке ж може більше для колекції, скажімо так, але зараз, вже останні 4 роки, я стараюсь подорожувати більш повільніше, так от, десь пожити, побачити, попрацювати і пізнати глибше країну. Що я можу сказати? Кожного буде по-різному. То, що, наприклад, мені щось підходить, якась країна, то може вона комусь і не буде підходити. Та? Для мене основні фактори – це клімат, в принципі. Я не фанат холодної зими. Мені не подобається зима, чесно кажучи, оця сірість, слякоть на мене нападає деколи якась хандра, депресія. І хотілося б жити в таких країнах, де немає дуже холодної зими. Другий фактор, щоб не було дуже дорого. Третій фактор – нормальне ставлення місцевих до іноземців, до білих, так як ми є білі. І четвертий фактор, щоб можна було десь щось заробити гроші на випадок, якщо тобі треба грошей, правильно? Якщо в тебе немає доходу пасивного, або ти не працюєш онлайн. Так? І ще п'ятий фактор – це ще на рахунок документів. Якщо ти в країні, наприклад, де тобі треба виїжджати кожен місяць, наприклад, або платити дуже багато грошей за продовження тої візи, чи як там, воно зразу відштовхує. Наприклад, якщо брати Азію і наприклад, Латинську Америку, в Азії виробити постійне проживання дуже важко. Тому ж в Таїланді, наприклад, тобі максимально світить це річна віза, або робоча, або сімейна, або віза пенсіонера після 50 років. І все, більше ти нічого там не отримаєш. І то кожен раз для продовження цієї візи тобі треба весь набір документів, довідки з банку, що в тебе гроші є на рахунку, чи з роботи і так далі. Тобто, навіть якщо працюючи в школі, ти втрачаєш роботу в школі, фактично в тебе анульовується work permit, і в тебе тоді вже виникає куча проблем, тобі можуть візу анулювати. Тобто ти планувати щось глобально не можеш, ти просто живеш собі сьогоднішнім днем і все. Там дешево і клімат нормальний. Але в Таїланді також є свої мінуси, бо є місяці, де дуже жарко. Це, наприклад, починаючи з лютого місяця по травень, це жара невиносима. Відповідно, тобі треба шукати проживання, може і з кондиціонером, а це вже буде дорожче.
коштувати і так далі. То є свої нюанси. Якщо брати Латинську Америку, я вже об'їхав всю Латинську Америку від Мексики до Аргентини. Майже всі країни, крім Венесуели, Гаяни, Сурінаму і Французької Гаяни. Я можу сказати, що тут, в принципі, легше адаптуватися, як ти сказав правильно, на тебе не дивляться як на білу ворону, так як, наприклад, в Азії, в Таїланді чи в В'єтнамі, там, де в тебе приходять, тебе просто починають трогати, бо ти білий. А дітей вони взагалі просто хочуть всі потрогати дітей. Так, іноді це не сприймається нашими людьми, так якби дуже приємно, якась людина з брудними руками може бути і давай, таке собі. Тут інша культура. Так, тут їм цікаво, в Латинській Америці, якби, ти їм цікавий так само, але ти не є біла ворона, особливо в країнах як Аргентина, Чилі, Бразилія. Тут багато білих є, багато вихідців з Європи. Тут взагалі на те ніхто увагу не звертає, тобто тебе сприймають як свого. Особливо в Бразилії тебе всі сприймають як місцевого. Тут, наприклад, на півдні Бразилії дуже багато білих. Багато вихідців з Східної Європи. Я був недавно в місті Куричіба, то там є музей український, церква українська і багато там вихідців з України, з Польщі і так далі. В плані документів, ти вже сказав, тут легше отримати документи, тут легша візова політика, тут не потрібно викидати купу грошей, як в Азії, на ці продовження візи, на візарани. Тут якось в цьому плані легше. І тут можна отримати і ПМЖ, і громадянство. В Азії ти ніколи не отримаєш паспорт Таїланду, ти ніколи навіть ПМЖ Таїланду не отримаєш. Деякі країни мають трошки кращу політику, але все рівно ВНЖ чи ПМЖ отримати це нереально в Азії, так що можете про це забути. Це просто живете сьогоднішнім днем, продовжуєте з року в рік, все. Але в один момент, як їм захочеться вас всіх вигнати, білих, вони отак це все зроблять і всі все втратять. Особливо, я не сильно критикую Таїланд, але вони часто міняють закони. Візові закони або різний бізнес. Вони тут говорять одне, а через рік вони вже поміняли, люди вложили грошей. Купа іноземців в Таїланді втратило дуже багато коштів, дуже багато на бізнесі. Тому що вони міняють, потім вони це все віджимають в іноземців і все. І, на жаль, в Азії в цьому плані не є стабільно в плані документів і ведення бізнесу. І це не тільки Таїланд, це і Індія, і Шрі-Ланка. І так далі. Таїланд виграє в плані порівняно з Індією і Шрі-Ланкою, що там чистіше, там їжа, там люди більш привітніші. Так? І Таїланд ще виграє. В Азії треба дивитися країни, якщо ви, наприклад, хоча б знаєте англійську мову, дивитися країни, де можна знайти роботу, як, наприклад, як учитель англійської. Так? Це, наприклад, Таїланд, В'єтнам, Китай, Камбоджа. Теоретично ви заробити собі на проживання можете, навіть викладаючи англійську мову. І не обов'язково бути там повністю зайнятим. Ви прожити зможете. Так? Тут, наприклад, в Латинській Америці я не знаю, як в цьому плані. Тут, можливо, трошки інша ситуація, можливо, тут не так воно дуже популярно. В Азії чогось в них ставлення до білої людини, це як Бог, це дуже престижно у них рахується. І можливо у них якийсь менталітет, що біла людина це є дуже багата людина. І якщо вона буде з білою людиною, бо в неї буде життя влаштовано у тієї людини. І тому всі кажуть, що в Таїланді дуже легко знайти собі там дівчину чи дружину. З однієї сторони, це в принципі правда. У них такий менталітет, що вони будуть нормально тебе відноситись, але в деякі моменти будеш відчувати, що вона з тобою, можливо, за гроші, можливо, за те, що ти білий, і вона думає, що ти будеш її утримувати все життя і так далі. Тобто в деякі моменти відчуваєш, що трошки щось там не то. І плюс в нас різний менталітет, і вони не розуміють того, що ми розуміємо. Так? І то, що нам цінне, їм байдуже. В Латинській Америці у нас менталітети більш-менш схожі. Так? У нас цінності схожі. І тому тут трошки легше в цьому плані, з документами легше. А якщо брати Канаду, Америку, ми ближче ще схожі до них. Але тут є свої мінуси. В Канаді і клімат дуже важкий, дуже все дорого. І якщо нема роботи, ти просто підеш в мінус дуже швидко. Медична система безкоштовна, але все, на жаль, дуже повільно відбувається. І люди чекають багато місяців або і роки на те, щоб там операцію зробити. Я, наприклад, знаю випадки, де канадці, щоб зробити операцію жінці на коліно, треба чекати 7 років. Людина просто взяла білет у Мексику і зробила операцію зразу, буквально.
за пару днів. За $500, Та а не не за за- 5000. Так, от такі нюанси. І тому в Канаді можна жити, але треба знайти свій баланс. Я вважаю, найкращий баланс – працюєш літом в Канаді, зимою живеш в теплих країнах. Це те, що тобі зараз підходить. На даний момент Да. це мені підходить зараз. Що там буде завтра? далі- як буде далі, час покаже. Я нічого наперед не хочу загадувати, але мене поки що такий варіант влаштовує. Світ швидко змінюється. Зараз і технології нові, штучний інтелект, роботи деякі стають неактуальними. І нам потрібно бути більш адаптивними, ніж наші батьки, можливо, мали бути в свій час, або дідусі, бабусі. Але разом з тим це дає нам більше можливостей для подорожів, для знайомств, для спілкування. І тому я думаю, що це відкриває нам багато можливостей подорожі. І для дітей, у мене 3 дітей, я також думаю, що для них це хороший старт в житті, те, що ми подорожуємо, щось бачимо, різні культури, вони До бачать, речі- що різні люди бувають. До речі, питання за дітей. Ти казав, що діти народилися в різних країнах, правильно? Так, І от у тебе перша дитина в Україні народилась, так? в Таїланді. Перша в Таїланді. І от що тобі дав Таїланд от після того, от коли у тебе народилася дитина в Таїланді? От скажи. Абсолютно нічого. Абсолютно Да. нічого. Ну, ми до цього були готовими. На той момент у нас не було мети якісь документи зробити. Саме тому я ще можу сказати, що в підтвердження своїх слів, що ми не намагалися нікуди іммігрувати. Бо якби у нас була така думка в 2014 році, то ми б вже народжували дитину десь в Мексиці, можливо, або в Аргентині. Так? Ні, але ми на той момент ми просто були там, де нам подобалося. Я думаю, це важливо робити те, що ти любиш, те, що ти відчуваєш душею, що тобі це зараз підходить. Тому ми поїхали народжувати дитину в Таїланд без всяких привілеїв. Ми заплатили за госпіталь, ми отримали документи і повернулися в Україну. У нас просто в паспорті стоїть слово, що вона народилася в Таїланді, і свідоцтво про народження оригінал на тайській мові. А так більше нічим дитина не відрізняється і не має жодних привілеїв. Якщо вона поїде зараз в Таїланд, то це ніяк не вплине на її життя. Нічого їй це не дасть. Так, Абсолютно. абсолютно. Тобто в Таїланді такої програми немає. Це просто, я вважаю, що це великий мінус Таїланду, тому що Таїланд якось не заохочує іноземців, щоб вони там лишалися на довгий час. Щоб вони пускали коріння, маю на увазі. Ну, я думаю, таким чином вони захищають свою країну, зрозуміти їх можна, тому що якщо подивитися, якби так робила Франція свого часу або Німеччина, то у них би зараз там жили би французи і німці, а оскільки вони дозволяють всім заїжджати і залишатися там тим народам, які навіть іноді не прагнуть асимілюватися, то таким чином ми бачимо, що країни дуже стрімко міняються. А Таїланд захищає інтереси своєї нації, титульної нації. Вони хочуть, щоб Таїланд був для тайців. І з одного боку це якби націоналізм, так, і комусь це може не подобатися, але я розумію їх, вони не хочуть, щоб їхня нація розмивалась. Тим більше туди приїжджає 40 мільйонів людей на рік відпочити, і багато хто хоче там дійсно жити, зупинитися, залишитися, там дешева нерухомість відносно, рівень життя доволі високий, тобто інфраструктура, все є, і клімат класний. Тому, звісно, вони таким чином захищають себе. Я думаю, ми не можемо їх за це засуджувати, але факт залишається фактом, що порівнюючи з Латинською Америкою, це небо і земля по тих преференціях, які ти можеш отримати по народженню дитини тут і в Таїланді. Що я хочу ще додати, моя порада. Не треба боятися подорожувати. Я розумію, є багато ризиків, багато незручностей в плані мови і так далі, так далі. Але почніть з того, що вчіть англійську мову, старайтеся хоча б там на середньому рівні вивчити. Не бійтеся зробити перший крок. Поїдьте, наприклад, десь у сусідню область. Так? Другий момент, щоб щось отримати, треба щось і втратити, відповідно, правильно? Наприклад, в моєму випадку я втратив регулярну роботу, яка давала дохід. Я, наприклад, зараз подорожую півроку, я не працюю, правильно? Я тільки трачу гроші, правильно? Я якби йду в мінус з однієї сторони, але в мене є час, так? Я можу робити, що хочу, правильно? Потім проходить час, я працюю там кожен день, важко, на 3 роботах і так далі. Але в мене є час, потім вільний час. Старайтеся знайти такий собі графік, щоб ви мали вільний час, щоб ви не залежали від вашого роботодавця. Старайтеся знайти роботи, з якої можна піти вільно, без там, втрат великих,
або сезонні роботи. І тоді у вас буде більше часу вільно. Правильно, в цьому ви може не будете там постійно мати дохід круглорічний, але зато ви маєте час. То ви можете реалізовувати свої якісь там задуми в плані подорожі. Подорожі це є витрати, це не є дохід. Можна з цього заробляти, знімаючи там відео, контент. Наприклад, до речі, хотів запитатися за твій канал. Можеш сказати коротенько, як ти вирішив цей канал створити, скільки часу, і чи він тобі там приносить якийсь дохід, допустимо? Спонтанно вийшло так, що я абсолютно нічого не планував, і просто в мене був такий порив розказати про Бразилію, такий настрій був. Записав відео, його подивилися 70 тисяч людей, перше відео. І я такий, так треба робити тоді канал. І я почав знімати регулярно відео. І, до речі, жодне інше відео ніхто не подивився. Так багато переглядів більше не було на каналі, було 50, 20, але це було найбільше таке відео, яке вистрілило. Не в чому пощастило, звісно, YouTube допоміг. Але доходи не дуже високі на українському Ютубі. Можливо, в якийсь місяць $100 було на місяць, було 30, 50, 20. Дуже по-різному, залежить від переглядів. Якось по-іншому я поки що інтеграцію ніяку рекламну не робив. Єдине, що люди почали самі питати, знову ж таки, як з вами зв'язатися, мені потрібна консультація. Я почав консультувати людей, це додаткові, може там $100 там, на місяць я маю, 100, тому що це мій час, у мене 3 дітей, їх треба годувати і так далі, і так далі. У всіх є витрати. Консультація, наприклад, тут питання, зараз хтось хоче приїхати в Бразилію, хочуть проконсультуватися, скільки коштують твої послуги консультації? $50 я беру за консультацію. Тобто ми розкладаємо питання, людина скидає мені приблизний список запитань, я пишу одразу, якщо якесь питання не є моєю компетенцією, я кажу, що я можу про це поговорити, але це просто моя точка зору. І взагалі я завжди кажу, що це не юридична консультація, це я не бухгалтер, тобто є питання, на які я не маю відповідей. Але якщо так в загальному, все одно я відчуваю зворотній зв'язок, що люди прагнуть, коли вони їдуть, вони вже в принципі готові їхати, вони вже вирішили, багато хто з моїх підписників. Але їм потрібно все-таки таке живе трохи спілкування, поговорити з реальною людиною, яка сидить на оцій лавочці в Бразилії і яка вже дихає цим повітрям вже більше року, і вона знає, як зробити CPF, як записатися в лікарні, як визвати таксі, як замовити піцу, як орендувати житло. Тобто такі, здавалось би, прості питання, відповіді на які можна запитати у чата GPT або в Гуглі, або передивитися просто весь мій канал і отримати цю інформацію, бо я вільно ділюся всім, повністю нічого не приховуючи. Але дійсно це важливо для людей мати такий вільний доступ до мене, такий зв'язок особистісний, такий може трохи щось почути, якусь думку, точку зору саме з приводу того, що вони собі придумали, як вони бачать ту картинку і як я думаю, чи спрацює це у них чи ні. Таким чином також невеличка підроботка є у мене. Хотів сказати, що деякі люди, можливо, не розуміють, але все-таки консультація – це теж мій час, я його відриваю від своєї сім'ї, від своєї роботи. І саме тому я вимушений, в нашій такій фінансовій системі глобальній, я би залюбки робив би це безкоштовно, свою роботу, але все одно приходиш в магазин і там кажуть, що треба платити. Все рівно ти і так розказуєш на своїх відео про всякі нюанси, правильно? Це його час, він тратить час на монтування відео, на то все. А до речі, якісь люди переїхали після спілкування з тобою? Так, я думаю, що чоловік 10 точно, ті, що я знаю, що переїхали в Бразилію. Але Українці в більшості, чи... так, українці, це саме українці з каналу приходять, бо канал на українській мові. Але в більшості випадків люди вже готові, по суті, до переїзду. Можливо, якісь штрихи невеличкі і трохи впевненості отримати, зарядитися саме тією енергією, що ви зможете, що все, ви на правильному шляху. І десь підкоригувати, можливо, якісь речі. До речі, якась маленька порада іноді допомагає людині зекономити набагато більше, ніж $50. Тобто, якщо просто знати, що тут дуже високе мито на розтоможку, і людина думає взяти її додаткову валізу якусь, або відправити її поштою.
то я одразу їй скажу, що треба брати додаткову валізу, тому що пошта тут може виставити вам $500 рахунок просто за розтаможкою якоїсь коробки. Там є нюанси, це можна оскаржувати в залежності від того, що саме ви завозите. Але такі маленькі моменти, ти їх не знаєш, коли ти готуєшся до переїзду, ти не можеш охопити все. Тому я думаю, що це дійсно є корисним. Не пожалійте $50 на консультацію з реальною людиною. Добре, дуже приємно було познайомитися тут у Парачі і зустрітися, і гарних тобі далих подорожей. Дякую, мені дуже місто сподобалося, дуже гарно. Є що подивитися. Ми зараз сидимо на такій площі, біля нас такий собор давній. Моє перше враження дуже гарне, в принципі, про Бразилію. В маленьких містечках себе комфортно почуваєш. Я не можу сказати це про великі міста, але за малі, в принципі, комфортно, безпечно і недорого відносно. Погода нормальна, люди нормальні. Бразильці люди цікаві, до іноземців нормально відносяться. Приїжджайте. Добре, дякую, щасливо. Щасливо.